До закінчення чемпіонату залишилося 15 хвилин, а неофіційні мешканці Хмельницької станції рятувальників хвостики Чорнуха чатують біля ваги. Увесь свій улов готові віддати хвостаням учасники з Вінниці Валерій Ліщук. Чоловік називає себе затятим рибалкою, для якого головне не улов, а перемога. Я, звичайно, хотів би перемогти. Переможці визначалися за кількома критеріями – хто виловить найбільшу рибину, кому вдасться зловити найбільшу загальну вагу риби та командні за тими ж показниками. Першого дня найбільше плотви й окунів зловив вінничанин Валерій Ліщук. Улов склав кілограм 200 грамів. Чи пощастить рибалці другого дня змагань, він не певен. А сьогодні? Ну, побачимо результат, наперед не буду говорити. Найбільша рибина, яку впіймав учасник першого дня змагань, була вагою 83 грами, каже головний суддя Микола Адамчук. Та правила незмінні. 83 грами – саме найбільша риба. От. Але як положення є, саме найбільша, 83, тобто представник Вінниці. Учасники з Молдови стверджують, вони завсідники зимової риболовлі, мають у цьому великий досвід і пропустити змагання не могли. В день ми виїхали в час і в 10 ночі ми приїхали, тому що погода слизька, ми навіть дорогу трошки спутали, поверталися. Ну, перший раз їхали сюди, так що така от дорога нас вийшла. Президент спортивної федерації глухих Хмельницької області Андрій Герасименко каже, вартувало тільки кинути в соцмережах оголошення про захід, як посипалися заявки. Ми збирали через інтернет. Через об'яви інтернету ми показуємо, як готель, як місце удобно, близько, місто компактне, удобно. Співорганізатор змагань Олександр Просвітлюк повідомив, чекали на чемпіонат більше учасників, та не всі змогли приїхати. Відмову від участі рибалки пояснювали важкою і слизькою дорогою, запевняє Олександр Просвітлюк. Багато було бажаючих, були ще і з Львова, і з різних міст. 44 чоловіка в нас сьогодні приїхали, ми дуже задоволені, що в нас все вийшло. Представник риболовного спорту України киянин Іван Лисицин переконує, змагання з зимової риболовлі серед учасників з порушеннями слуху вдалися з першого разу і мають розвиток. Ми надіємося, що ми будемо через декілька років приймати участь в чемпіонатах Європи і світу. За змаганнями стежили рятувальники. Головний суддя чемпіонату Микола Адамчук каже, лід на Південному Бузі перед стартом змагань перевірили, тож перебувати на ньому безпечно. Лід дара нормально, десь приблизно 20 сантиметрів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.